старші дресирувальник кінологічного взводу військової частини 3053 Нацгвардії України Дмитро Левчук у лавах Нацгвардії служить майже два роки. На питання, чому вирішив стати кінологом, Дмитро відповів таке. Вирішив піти на службу, тому що, мене служить тут брат, і я також спробувати, цікаво стала професія кінолога. Сам один просто дуже сильно люблю собак, і мені приносить задоволення проходити службу разом з ним, службовим собакою. Він є мій самий справжній друг, і коли був на ротації, ніколи не підводив, працював на відміну. Дмитро каже, під час виконання службових бойових завдань їхня бригада виїжджала мобільним блокпостом в зону АТО ООС. Після того, як розмістилися, пішли вигулювати собак, і чотирилапий натрапив на знахідку. Ми вигулювали собак, і там сміття лежало. І от був один пакет лежав, там багато було пакетів, і от лежав один пакет. І він от саме до цього пакета потягнув, почав його обнюхати і різко ляг. Я зразу по рації вийшов на нашого командира, сказав, що він підійшов до нас, бо він сказав нам ще перед цим, що якщо собака навіть от що-небудь лягає там, що означає, що руками то не чіпати, лучше до нього викликати його по рації, і він сам все перевірить. Я його викликав, він підійшов. Акуратно привідкрив пакет, побачив, що там була граната. Аби проходити службові завдання разом із собакою, потрібна відповідна підготовка, каже командир кінологічного взводу старший лейтенант Олександр Заверуха. Є спеціальна методика, яку виконують люди, які проходили навчання, мають ліцензію на підготовку собак з пошуку зброї та набоїв. І це собаки вузької спеціалізації, вони розраховані тільки для того, щоб шукати зброю і набої. Вони більше нічого, ніякої служби не виконують. Перед тим, як собака має їхати на своє службове завдання, чотирилапі проходять відбір, додає Олександр Заверуха. Всі собаки перевіряються, до якої служби, якщо вони залучаються, приходить перевірка. Якщо собака не спроможна виконувати ту задачу, звісно, вона туди не поїде і її не будуть залучати. Олександр Заверуха розповідає, це перша собака військової частини, яка отримала нагороду за дії в зоні операції Об'єднаних сил. У нас не було таких собак з пошуку. Це перша собака, яка пройшла навчання в місті Золочі, отримала ліцензію і поїхала на ротацію і зразу дала результат. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.